У Коломийський міськрайонний суд привели школярів. Установа вперше за свою історію провела день відкритих дверей. Мета заходу – запобігання злочинності серед неповнолітніх. Хлопцям та дівчатам провели екскурсію судом та познайомили з роботою служителів Феміди. Деталі від Мар'яни Мацьків. За 6 місяців 2011 року в Україні неповнолітніми скоєно близько 12 тисяч правопорушень. Це майже на 60% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Не краща ситуація і на Коломийщині, тому боротьба з дитячою злочинністю зараз як ніколи актуальна, зазначив виконувач обов'язків голови суду Іван Хільчук. Це є хвороба і це проблема для суспільства. Тому що краще, щоб виховували батьки і суспільство без застосування як заходів адміністративного, так і кримінального впливу до таких дітей. Але, на жаль, таке явище є. І всіма силами, в першу чергу, міліція намагається якось впливати, щоб не оступались підлітки. А коли вже недостатньо таких заходів, то вже суд змушений по тих справах, котрі направлені до суду, притягувати до кримінальної відповідальності. Хочеться, напевно, побажати нам всім, щоб ми зуміли так в державі, в суспільстві навести порядок, щоб підлітки займалися іншим і матеріальні умови, щоб їм дозволяли займатися як спортом, так і іншими видами відпочинку, а не оступатися, не зловживати спиртним і не вчиняти правопорушення і злочини, щоб за це наступило покарання, яке застосовується судом. Саме судді Хільчуку цьогоріч доручено розгляд кримінальних справ щодо неповнолітніх. Він добре знає цю проблему і хоче, щоб діти були слухняними і рідше потрапляли у руки внутрішніх органів та суду. Про це чоловік розповів на зустрічі запрошеним хлопцям та дівчатам. У цьому році розглянуто 14 таких кримінальних справ. Проте по кількості більше було підлітків, тому що, як правило, вони згруповуються по 2-3, а то й 4. І тоді вони вже відважніші, йдуть красти, і потім приходиться спільно відповідати. Ну, певно, що ми зважуємо, якщо особа вперше притягується до кримінальної відповідальності, всі пом'якшуючі обставини, а їх, як правило, багато, тому що вони розкаюються, просяться суворо їх не карати, то може бути підліток звільнений від кримінальної відповідальності і може бути справа закрита за дієвим каяттям, чи зміною обстановки, чи за інших обставин, які передбачено кримінальним законом. Участь у заході взяли також начальники відділів у справах дітей Коломийської міської ради і райдержадміністрації та начальник сектору кримінальної міліції у справах дітей. В залі судових засідань вони провели профілактичну бесіду з школярами, розповіли про можливі злочини та відповідальність за них. Далі дітей чекало безпосереднє знайомство з роботою служителів Феміди. До слова, працівники суду підготували також спеціальні друковані пам'ятки для хлопців та дівчат, каже керівник апарату Коломийського міськрайонного суду Оксана Ваташко. Взагалі по Україні вже такі заходи проводилися. У нас у Івано-Франківській області такого заходу ще не було, і Коломийський міськрайонний суд вперше проводить такий захід. Мета такого заходу, щоб запобігти цьому, щоб діти були, ну, як, не можна сказати, що діти всі будуть чемні там і це, але щоб менше було злочинності серед підлітків. В загальному ми розказали трошечки про наше приміщення суду, що собою представляє суд. Виступили наші гості запрошені, це представники відділів у справах дітей і представник кримінально-виконавчої міліції. Також виступив суддя, який спеціалізується в цьому році по кримінальних справах. Ну, ми запланували їм екскурсію по суду. Хочемо показати їм роботу помічника судді, роботу секретаря судового засідання, а також, ну, ми не знаємо, наскільки нам це вдасться, якщо з'являться судове засідання сторони, то ми їм покажемо цивільний процес, як проходить в суді цивільний процес за допомогою звукозаписуючої апаратури, оскільки тепер всі цивільні справи слухаються звукозапису. Відвідати перший день відкритих дверей у суді мали нагоду старшокласники Корницької школи та Коломийської гімназії. Діти отримали багато вражень від побаченого та почутого. І, звісно, немало корисних знань. Я в суді взагалі перший раз. І цікаве приміщення. І хотілося б більше почути, звичайно, про історію цього приміщення, але приблизно все, що хотіли, все дізналися. Ми вивчаємо в гімназії правознавство, і на уроці нам майже те саме говорили, але цікаво це було почути від судді, від представників суду, влади, як це вони бачать, ну, в своєму розумінні. Дуже сподобалося
те, як судді ставляться до відвідувачів. В першу чергу вразило те, як ми зайшли до суду, що тут дуже строго з відвідуванням, щоб просто так зайти неможливо. Для себе, в першу чергу, я винесла те, що ці всі злочини, які вчиняють діти в підлітковому віці, в подальшому відображаються на їхній долі, на їхній кар'єрі. І це є негативною плямою в їхньому житті. Я вчинювати таких злочинів не буду, і своїх друзів я буду також застерігати від таких вчинків поганих. Враження позитивні. Багато нового про роботу суду я дізнався. В принципі, ми це вивчали в школі, але, як вже сказали, то вживу на це подивитися набагато цікавіше. Для мене екскурсія така по суду була дуже цікавою. Нічого поганого я робити не буду, з цього я виніс вирок. От такий. День відкритих дверей у Коломийському міськрайонному суді провели вперше, але не востаннє, підкреслили організатори. Вже наступна така акція планується на середину листопада. Головне, щоб вона мала результат і злочинність серед неповнолітніх дійсно знизилася.